Ми вже не будемо бігати по факультативах, щоб наші діти залишалися на останні уроки або приходили на годину раніше, ніж інші діти, і це все впроваджувало Міністерство освіти України. Ви розумієте? Зрозуміло, що з подання тих місцевих. Ми хочемо тепер зараз, щоб ми готувалися до таких механізмів, які би реалізовували би ті права, які виписані, а якщо якісь механізми не дуже досконало виписані, щоб ми з вами зараз говорили, а завтра, післязавтра, тут є народний депутат, спасибо, пані Тамила прийшла, тут є помічники народних депутатів. Можливо, ми будемо створювати робочі групи і будемо працювати над певними нормами. Тепер питання. Уявіть собі, що ви всі належите до корінного кримськотатарського народу. Сьогоднішня норма говорить про те, що ви маєте право на навчання рідною мовою, але тільки шляхом створення класу в звичайних комунальних закладах освіти, і навчання буде тільки в формі класів. От я запитую, чи достатньо вам цього? Це перше запитання. Друге запитання. Уявимо собі, що будуть школи з кримськотатарською мовою навчання, їх поки ніде не передбачено, уявимо. Але потім в реальному житті ви не зможете, в реальному житті в Криму, ви не зможете в жодній сфері вільно використовувати цю мову, і з вами ніхто не зобов'язаний говорити вашою мовою. Чи достатньо буде того, що ви вчилися в школі з кримськотатарською мовою навчання, щоб ви розвивали далі мову?